26 вересня, четвер, на календарі в ефірі програма «Час». Вітаю вас упродовж випуску, ви дізнаєтесь про таке. Засідання сесії обласної ради – важливі питання. Сесія Мукачівської міської ради – депутатське рішення. Розвиток Іршавської ОТГ від початку до сьогодні. Вільховецька ОТГ – сільська медицина у громаді. Протягом 25 вересня противник 32 рази порушив режим припинення вогню, застосовуючи заборонену Мінськими угодами зброю, внаслідок чого троє військових отримали поранення. Порушення режиму припинення вогню зафіксували поблизу Красногорівки, Мар'їнки, Водяного, Пісків, Опитного, Новотроїцького, Новогнатівки, Травневого, Новолуганського, Південного, Світлодарська, Золотого, Новотошківського, Луганського та Зайцевого. Історично важлива сесія Закарпатської обласної ради 26 вересня викликала неабиякий інтерес у закарпатців. До будівлі ОДА люди вийшли з гаслами відстояти свої інтереси. Одні за Холмківську ОТГ без приєднання до Ужгорода, інші – представники медзакладів проти реорганізації. Краяни в очікуванні важливих рішень – затвердження перспективного плану формування територій громад Закарпатської області та реорганізація медзакладів у комунальні некомерційні підприємства. Чи вдалося прийняти рішення, яке б задовольнило усіх? Далі у сюжеті. Історичне для Закарпаття рішення ухвалене. Перспективний план формування території громад Закарпатської області затвердили на сесії обласної ради. За проголосувало 37 депутатів, проти 0, утрималось двоє, не голосували 17. 57 ОТГ такий план взято за основу. Далі будуть вносити при необхідності зміни після їх вивчення та обговорення. Була спроба перенести питання щодо плану, яке у порядку денному останнє 73-тє на початок, проте депутати її не підтримали. Це обурило мітингувальників, які зранку зібрались перед ОДА, і вони перемістились до атріуму. До людей вийшли депутати та попросили набратися терпіння. Також була спроба зробити перерву перед розглядом резонансного питання, але пропозицію депутата від єдиного центру Василя Губаля не підтримали. Дуже багато було пропозицій. Я не впевнений, не переконаний, що всі пропозиції були враховані, адже ви чули, що депутати подавали запити на те, щоб врахувати і, можливо, відкоригувати перспективний план у майбутньому. Але основні громади, які довго боролися за те, щоб отримати можливість створити об'єднану територіальну громаду, вони всі були враховані. Холмківська ОТГ буде окремою громадою без приєднання до Ужгорода, як і вимагали мітингувальники до початку сесії. Добровільне волевиявлення народу, що ми хочемо об'єднати три сільські ради в одну Холмківську ОТГ. Проти приєднання цих там колишніх сіл до міста Ужгорода. Це за одну добу в цих селах налічить там 1600 голосів, але більше 900 підписів за один день зібрано проти того, щоб приєднати ці нам колишні села до міста Ужгорода. Дравці. Дравці давно з містом, бачимо, ніякого розвитку не бачимо, дороги в жахливому стані, ніякого розвитку немає. Також задоволено вимогу представників медзакладів, які виступали проти перенесення установ у інші приміщення з центру на околиці міста Ужгород. Хочуть рейдерським захватом забрати стомат-поліклініку, госпіталь інвалідів і станцію переливання крові, які знаходяться в старій частині міста, хочуть переселити, як ніби для покращення наших умов, нас на околицю міста, куди не зможуть добиратися ні пацієнти, не враховують думку колективу. Ми не дамо, щоб цей госпіталь передався десь інше, а він буде знаходитися тільки нас. Тут стоять хлопці, дивись, яких мають поранення і контузії. Які знають, що таке війна. І завдяки їм, і таким хлопцям, які з 14 року пішли і стали там, ви стали депутатами. Питання про затвердження завдання на проєктування об'єкта на вулиці Грибоєдова, яке викликало соціальну напругу, зняли з порядку денного. Проте розглянули чимало важливих питань для розвитку краю, зокрема про створення комунальних некомерційних підприємств на базі медзакладів обласного значення, адже інакше ці установи не отримали б фінансування наступного року і гальмували медичну реформу. Одні лікарі, які призначені колись давно, директивним документом управління охорони та строково, мають зараз рішенням цієї сесії бути призначеним виконуючим обов'язки керівниками закладів з тим, щоб у реєстраторі зареєструвати заклад, здійснити процедурні моменти, які повинні здійснити, але в той же час
обласна рада або це робить сама засновник і власник, або доручає департаменту галузевому органу управління розпочати процедуру проведення конкурсів. Дискусійним було і питання збільшення статутного капіталу міжнародного аеропорту Ужгород. Більшість депутатів проголосували за те, щоб виділити додатково цьому комунальному підприємству 2,5 мільйони гривень. Затвердили інші питання, яких на порядку денному було 73. Також заслухали звіт прокурора Закарпатської області про стан злочинності в краї. Загалом сесія була гарячою, але плідною. Детальніше у програмі «7 днів». У залі Мукачівської міської ради відбулася 62-га сесія 7-го скликання. Депутати розглянули близько півсотні проєктів рішень. Зокрема, найбільше уваги приділили питанням водозабезпечення у місті та призначення нового заступника Мукачівського міського голови. Більше у наступному сюжеті. Сьогодні в залі Мукачівської міської ради відбулася 62-га сесія 7-го скликання. Традиційно депутати розпочали засідання з державного гімну. Понад 2 години роботи та 47 запланованих питань. Такий порядок денний 62-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання. Депутати голосували за ряд змін та затверджували положення відділів та секторів міської ради. Найбільшу увагу приділили питанню щодо водозабезпечення у місті. Зокрема, директор водоканалу наголосив, що набуває чинності новий спосіб сплати за послуги. Хочу наголосити, що 1 листопада піднята тарифи не буде відбуватися, тому що певні зміни відбулися у законодавчих. Значить, прийнятий новий закон про ЖКП, буквально на прошлому тижні затверджені типові договори, які будуть заключатися вже по новому закону. Тобто наші послуги будуть розділені на 2 договори. Окремо централізоване водопостачання і окремо централізоване водовідведення. Тобто будуть тепер 2 платіжки, по яким будуть сплачувати окремо за ці 2 різні види послуг. Інституційно, якщо ви обслуговуєте ЛНР, берете кошти за є тариф, то інституційно вам передати на обслуговування. Обговорили й причини підняття тарифів на водопостачання та водовідведення у місті. У січні місяці піднявся рівень мінімального прожиткового мінімуму. В тарифі він був врахований на рівні 2018 року. У січні місяці ми не коригували, ми піднімали в тарифі ці показники, які мусили з чогось компенсувати зарплату. Ми її всю перерахували. Тобто, якщо у нас на прошлий рік зарплата складала порядку 5 тисяч, середня заробітна плата 5600 гривень, тепер ми маємо 6260. Присутні на засіданні звернули увагу начальника відділу капітального будівництва на затягування процесу ремонтних робіт у будівлі поліклініки Мукачівської ЦРЛ, що спричиняє великі незручності для жителів міста. Цей кусочок, це не забули зробити, його доробити. Це зрозуміло. Ремонтні роботи будуть завершені на слідуючий рік, травень, червень місяць. Ще одне питання, яке викликало в залі засідань дискусію – винесення на голосування рішення про призначення новим заступником Мукачівського міського голови депутата міської ради Олега Казебріда. Я не почув відповіді на питання, чи ви, пане Олеже, будете реалізовувати програму заступник міського голови, програму, з якою міський голова пішов на вибори. Тому ви говорите, я знову пояснив. Я буду вносити свої пропозиції, якісь, може, свіжі, може, трошки інші. І ми будемо це все обговорити, і конструктивна критика, і розмови, але буде приймати, звичайно, одне консолідоване рішення. В результаті, після жвавого обговорення, більшістю голосів рішення прийняли. В цій новій посаді я зможу ще більш бути корисним для міста і здійснити більше справ для розвитку нашого міста, нашої вже новоствореної Мукачівської об'єднаної територіальної громади. Варто додати, пропозицію про призначення заступником міського голови опозиційного депутата Олега Казебріда та включення його до складу виконкому міські обранці підтримали одноголосно. Вчора, 25 вересня, відбулося перше засідання підкомітету з питань доходів і фінансування державного бюджету та державного боргу Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, який очолює закарпатець Валерій Лунченко. Доповідали з питань порядку денного представники з Мінфіну, Рахункової палати, Митниці та Податкової, Нацбанку, Фонду державного майна. Важливим підсумком є рішення відшукати додаткові надходження до державної казни, тож за результатами засідання підкомітету внесли із колегами відповідні рекомендації і поправки до бюджету, зазначив Валерій Лунченко. Також закарпатський обранець подякував за роботу народним депутатам та членам секретаріату бюджетного комітету.
25 вересня уряд прийняв відставку голови Національної поліції Сергія Князєва та призначив нового очільника поліції. Ним став генерал поліції 3-го рангу Ігор Клименко, який до цього обіймав посаду заступника голови Нацполіції України. Про це повідомляє Національна поліція України. Новопризначений голова Нацполіції Ігор Клименко висловив вдячність за довіру. 25 вересня Володимир Зеленський, президент України, вручив нагороду орден князя Ярослава Мудрого Алексу Ровту, відомому вихідцю із Закарпаття. Президент України Володимир Зеленський за вагомий особистий внесок у зміцнення міжнародного авторитету України, розвиток міждержавного співробітництва, плідну громадську діяльність нагородив генерального консула України у місті Сегет, Угорщина, Алекса Ровта високою нагородою – орденом князя Ярослава Мудрого 4-го ступеня. Про це повідомив офіційний сайт глави держави. Децентралізація є великим плюсом для розвитку країни, але водночас неабияким навантаженням для місцевої влади. Державна субвенція громадам не завжди відповідає їх внутрішнім потребам, адже розподіляється відповідно до кількості сільського населення та площі сільської території, яких в Віршавській ОТГ не так багато. Як будувалася громада Віршаві, на якому етапі розвитку зараз, дізнавалася Ярина Марків. Зношеність інженерного господарства, доріг, закладів освіти і нестача державної підтримки стало основним приводом утворення Іршавської об'єднаної територіальної громади, до складу якої увійшли місто Іршава, село Лоза та село Собатин. Ну, порахували, що в зв'язку з тим, от особливо скачок долара, доходів нема, таких різкого росту не було, значить, і щоб покрити ту дорожнечу і покрити от оцю прогалину у податках, треба шукати додаткові надходження. Як їх знайти? Тільки ОТГ. Діяльність громади розпочалася зі створення фінансового плану і пошуку шляхів збільшення надходжень власного бюджету. Перш ніж щось зробити, треба мати за що зробити. Тобто накопичити якісь кошти. Або зробити так, щоб у тебе була нормальна дохідна база. Тому ми почали із того, що почали облік, усе дивилися, які податки можна залучити в місто, хто платить, хто працює, хто не працює, що треба допомогти. Провели роботу певну з основним колом. Першими кроками у інфраструктурі було, здавалося б, найбанальніше – ремонт вбиралень, а точніше – зведення їх у школах. Зібралися, склали певну піраміду, подивилися, що наверху піраміди, що у основанні, і почали робити із самого першого, що треба робити для того, щоб був фундамент. Будете сміятися, але почали ми збирали, чесно. Почали збирати, це смішно, напевно, хтось би казав, чому, та вулиці, там ями. Ну, коли ми пішли в першу школу, ну це ужас. Далі, знову ж таки, піклуючись про підростаюче покоління, продовжили ремонт навчальних закладів. Щодо раніше аварійної школи номер 1 в Віршаві, то тут капітальний ремонт обійшовся у більше ніж 600 тисяч гривень. За цей навчальний рік ми вже зробили надзвичайно багато, тому що було зроблено перестінки у всій школі, змінено двері картоново-дерев'яні на пластикові і зроблено майже у всіх приміщеннях класних відповідні ремонти з допомогою батьків. Також поміняли ми вже 10 вікон, двоє дверей величезних на спортзалі і зроблено вбиральні. Також за період функціонування громади було відремонтовано чимало комунальних доріг та доріг обласного значення. Ну а ремонт автошляхів не обмежується лише асфальтуванням. Це і прокладання тротуарів, де-не-де велосипедних доріжок, формування інженерних мережей. Основна трудність нам при ремонті вулиць від, допустимо, сільських ОТГ – це те, що ми, хоча місто мале, районне підпорядкування, але місто. Тобто дорогу зробити – це не просто ти зробив проєкт на дорогу, і є мільйон там на дорогу, і тебе тисяча мільйон обійшов. Нічого подібного так не буде, бо люди просять каналізацію, люди просять водопровод, і ти мусиш прокласти інженерні мережі. Щодо медичної сфери, то у підпорядкування ОТГ перейшли лише амбулаторії, у яких триває поточний ремонт. По медичній сфері ОТГ передали тільки перший рівень – це амбулаторії. Значить, ми відповідаємо за нього і, образно говоря, фінансуємо його. Оскільки в районі створено комунальне підприємство, яке об'єднало всі амбулаторії, то ми не забрали медицину, ми просто всі кошти, що нам дає держава, ми передаємо у те комунальне підприємство. І воно обслуговує на місці. Але я відповідаю тільки за амбулаторію, за первинну ланку. На сьогоднішній день основними наповнювачами бюджету громади є підприємства основного кола. Робити з основним колом підприємств. Дуже велика робота пророблена. Ми їх збирали декілька разів,
питали, що їм треба, от які, як ви бачите вихід з положення, що би ви нам підказали, от де нам треба. Було багато підказок, ну ми так скажемо, посередковано робили їм рекламу, тобто висвітлювали на сайтах робоча сила. От це питання номер один. Варто додати, що підтримку у розвитку ОТГ і вирішенні ряду організаційних питань громаді надає народний депутат України Валерій Лунченко. Ну і звичайно, я хочу сказати, що дуже велику допомогу нам надав Валерій Валерійович Лунченко от по цим організаційним питанням. Я дуже дякую Валерію Валерійовичу за те, що він от скоординував ці зусилля і мобілізував кошти і їхні, і наші, і от зараз іде робота. Ще один позитивний приклад втілення реформи на практиці сільської медицини у Вільховецькій ОТГ. Тут у новому році було створено центр первинної медико-санітарної допомоги. Наразі йде побудова нової амбулаторії у селі Вільхівчик, а лікарі можуть похизуватися новим устаткуванням, сучасними автомобілями та високими зарплатами. Як розповів журналістам Михайло Цірик, голова Вільховецької ОТГ, Вільховецький центр первинної медико-санітарної допомоги, до якого увійшли 3 амбулаторії і 5 ФАПів, створено завдяки реформі. Капітально відремонтовано приміщення Вільховецької, капітально відремонтовано в Добрянському приміщення старостату, і ми розділили, отже до того часу знаходилася амбулаторія разом з садочком, і це майже 30 років вона у місті були, і зараз амбулаторія у сучасному відремонтованому новому приміщенні знаходиться. А на місці вивільненому йдуть капітальний, де проходить капітальний ремонт, що дасть нам змогу відкрити і 100% додаткові групи у селі Добрянському, і 100% забезпечити дітей садочку. На менше 7% медичної субвенції тут спрямовують на забезпечення ліками незахищених верств населення. Було придбано автомобіль для сімейних лікарів. А у цьому році зараз якраз закінчились тендерні процедури. Ще 2 автомобілі – Renault Duster. І на черзі ми чекаємо погодження Мінрегіону, 4-й автомобіль. Таким чином транспортом, медицина майже у нас забезпечена. Станом на 24 вересня 8700 мешканців ОТГ уклали угоду з сімейними лікарями. Зарплати медиків становлять до 18 тисяч гривень, залежно від завантаження у лікарів, та від 6 до 10 тисяч гривень у середнього медперсоналу. Є у нас такий населений пункт, як село Вільхівчик, де проживає майже 2 тисячі населення. І завдяки програмі розвитку сільської медицини, яка у минулому році діє зараз, нами розпочато, йде до завершення будівництва амбулаторії. Спочатку вона була як монопрактика, зараз ми її змінюємо на, щоб було 2 лікарі. Амбулаторія розташована в селі Вільхівчик, який має гірський статус. Населення у нас складає 1700 чим-то чоловік, навіть більше. Ви бачили самі, що територія, яка буде обслуговувати амбулаторія, дуже розкинута у радіусі 10 кілометрів. Амбулаторія попередньо розраховувала була як амбулаторія монопрактика на одного лікаря, але в зв'язку з тим самі розумієте, що яке у нас населення, як воно проживає, то було прийнято рішення, що буде амбулаторія групової практики. Тут так само планують відкрити денний стаціонар, а ще власну аптеку та кабінет стоматолога на правах оренди. Здати об'єкт планують до кінця 2019 року. Будівництво обходиться около 9 мільйонів. Гроші нам ще потрібно 3 мільйони 400. Того, що ви самі розумієте, на протязі 2 років по будівництву переглядалися будівельні роботи. І на даний час ще не вистачає 3 мільйони 400 тисяч. Пан Василь переконаний, кошти будуть, адже є розуміння і департаменту охорони здоров'я. Окрім того, у громаді на перспективу передбачають відомче житло для лікарів. А це стимул для того, аби лікарі працювали на місцях. Тут зізнаються, кілька років тому про такі умови для розвитку медицини не могли і мріяти. Контрабанда на КПП «Лужанка». Українець запхнув 2000 цигарок у дах мікроавтобусу. Виявили приховані цигарки сьогодні, 26 вересня, на пункті пропуску «Лужанка». Саме сюди прибув 22-річний українець на мікроавтобусі. Прикордонники розповідають, автівку було відправлено на поглиблений огляд. Саме там у «Мерседес-Бенц Спрінтер» 2007 року випуску оглядова група виявила 2000 пачок цигарок. Сховок був у даху мікроавтобусу. Виявлені цигарки було вилучено, авто забрали теж. Наразі встановлюється сума вилученого.
Мукачівцю, який дав неправдиві покази, світить 5 років за ґратами. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, група мукачівців скоїла розбій. Вони проникли у приміщення та напали на 76-річного чоловіка, який там працював охоронцем. Тоді затримано було 3 юнаків віком 15, 16 та 17 років. Потерпілий чоловік вказав на молодих людей, які відібрали у нього мобільні телефони та велосипед. Але під час судового процесу мукачівець змінив покази. Через це слідчі Мукачівського відділу поліції повідомили йому про підозру у завідомо неправдивому показанні, тобто частина 2 статті 384 Кримінального кодексу України. Тепер цю справу скерували до суду. Чоловіку загрожує обмеження або ж позбавлення волі на строк до 5 років. Сьогодні вночі у пункті пропуску Тиса завадили незаконному перетину кордону громадянином Вірменії. Опівночі прикордонний наряд помітив, як територією пункту пропуску у напрямку вибуття з України пересувається невідома особа. Чоловік йшов поза транспортними засобами, намагаючись залишитися непоміченим. Це не залишилося поза увагою прикордонників, і на місце виявлення незнайомця вислали групу реагування. Його затримали та доставили у службове приміщення для з'ясування обставин правопорушення. Затриманий виявився 27-річним громадянином Вірменії. Він мав собі документи, що посвідчують особу. У ході перевірочних заходів встановлено, що іноземець намагався пробратися на територію Угорщини поза прикордонно-митним контролем. Правопорушника притягнуто до відповідальності за статтею 202 КУпАП «Порушення прикордонного режиму, режиму в пунктах пропуску через державний кордон України або режимних правил у контрольних пунктах в'їзду-виїзду». Сьогодні близько 4:20 ранку під час патрулювання на проспекті Свободи в Ужгороді інспектори помітили пошкодження вхідних дверей до церковного кіоску. Поліцейські вирішили оглянути його ближче та помітили всередині мафу чоловіка. Пояснити своє перебування у споруді він не зумів. В час поверхневої перевірки в нього було виявлено імовірні знаряддя для взлому, а в кишенях штанів – елементи пошкодженого дверного замка. На місце події було викликано слідчих, оскільки у діях особи вбачаються ознаки криміналу, повідомляють у патрульній поліції Закарпатської області. Україна може постати перед судом через сміття, яке пливає з Закарпаття до ЄС. На Закарпатті місцеві лишають непотріб просто на берегах річок, аби потім під час паводку його забрало течією, а приносить його на територію наших європейських сусідів. Аби уберегтися від українського сміття, в Угорщині побудували цілу систему вартості у 4 мільйони євро. Тут з України приходить не лише пластик, бувало припливав навіть холодильник. Раніше екологи спробували порахувати, скільки приходить сміття, натягнули сітку і були шоковані. Вони зібрали близько 5 камазів сміття. В Угорщині на сполох почали бити ще у 2004 році, коли до них прийшла велика купа сміття. У них є прикордонники, які перевіряють на конкретних точках, скільки сміття пропливає. Протягом цих років фіксували 50 і більше пляшок у хвилину. Через це Угорщина відправила Україні попередження. У парламенті пропонують заборонити реалізацію пластикових пакетів товщиною до 50 мікрон і оксороскладних, оксобіорозкладних пластикових пакетів на території України з 1 січня 2022 року. Автори вказують, що розкладання оксобіорозкладного пакету створює мільйон мікроскопічних часток пластику, які не зникають. Згідно з документом, заборона не поширюється на надлегкі пакети, що використовуються як первинна упаковка свіжої риби, м'яса та продуктів з них, сипучих продуктів та льоду. Законопроект передбачає, що пакети, які не відповідають вимогам і залишаться до 1 січня 2022 року, повинні бути утилізовані за рахунок об'єкта господарювання, який їх придбав. Законопроект передбачає введення штрафів за реалізацію пластикових пакетів або оксороскладних пакетів під виглядом біопакетів. Автори у пояснювальній записці зазначають, що в Україні є необхідні потужності для виробництва біопакетів, але на них поки відсутній попит. Наразі у мене все. Завтра мої колеги розкажуть про таке. Свято у центрі для дітей з інвалідністю відзначали ювілей. Антитерористичні навчання – завдання прикордонників. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю хорошого настрою та вдалого дня. Зустрінемось на телеканалі М-Студіо.